Доброго вечора нашим гостям. Тож давайте докладніше про дослідження спочатку, де проводили, чому така ідея виникла. Ми робимо, у нас є національна кампанія роз'яснення українцям про вартість державних послуг, в рамках якої в нас є регіональний тур, коли ми об'їжджаємо 15 міст, де ми презентуємо регіональне дослідження. Тобто ми розповідаємо, скільки податків сплачується в цьому регіоні, на що вони йдуть, наскільки вони ефективно витрачаються. Дніпро – це в нас вже п'яте місто, в яке ми приїхали, де ми, власне, презентували це дослідження. Ми порахували, скільки в середньому сплачує середній мешканець Дніпропетровської області до бюджету. Це в нас вийшла сума майже 66 тисяч гривень на рік. До місцевого бюджету, до центрального? До всіх бюджетів, всіх. До всіх, і місцевого, і до національного, і на фінансування пенсійного фонду. Також ми порахували розподіл, на що саме йдуть ці гроші, тобто які статті витрат. Ну, 50%, десь приблизно половина йде на пенсії, це 28 тисяч гривень з половиною, плюс, наприклад, на освіту. 7 тисяч гривень, на медицину – 3700. Тобто ми ще розповідаємо про те, що крім того, що бюджет на 73, ну, бюджет України на 73% наповнюється грошима платників податків. Друге, що ми говоримо, що про те, що половину своїх доходів платних податків віддає державі. І третє, про те, що не існує ніяких безкоштовних державних послуг. За всі послуги він заплатив. І, власне, ми показуємо, скільки йде фінансування на різні статті витрат. От, як я сказав, на освіту 7 тисяч гривень, на медицину там 3800 гривень. Це те, що сплачується кожним з нас, які, коли ми купуємо якісь товари, послуги, коли ми платимо зарплати, свої податки. Тобто це десь приблизно 40% від доходів, які ми отримуємо чистими на руки, з них вже сплачені податки. Хоча насправді не всі про це знають, всі думають, що за них просто сплачує роботодавець, і це його якби податки, це не ми. Насправді це ваші так само податки. А чому ви вважаєте, що необхідно інформувати містян на таку тему? Чому? Перше, чому така ідея? Є соціологія, яка говорить, що в центральному регіоні, до якої соціології віднесли Дніпро, лише кожен другий розуміє, що він оплачує державні послуги. Тобто, уявіть, ми живемо кожен в Крим... другий це не так вже й погано. Я закінчу. Кожен другий розуміє, що він сплачує державі за послуги. Тобто половина людей щиро переконані, що держава ну, десь бере гроші з повітря. Проте, коли ти питаєш оцю половину, яка усвідомлює, що вони оплачують державні послуги, про яку саме суму йдеться, скільки ви віддаєте грошей, не знає ніхто, крім бухгалтерів, бо бухгалтери перераховують. І коли ти пояснюєш людині, друже, дивись, ти віддав державі в той чи інший спосіб стільки грошей, скільки ти залишив собі і своїй родині. Тобто, уявіть собі, що середній мешканець Дніпровської області, тобто не міста, області, віддав державі майже 66 тисяч гривень. Людина, яка про це не знала, це на рік вирахували. Це в рік, так. Це на рік. Це колосальна сума грошей. Чому це важливо усвідомлювати? Тому що тільки людина починає це розуміти. І коли, наприклад, побутова історія, в неї просять, давайте здамо 200 гривень на штори в садочку дитячому чи школи. Дитина 200 гривень не так і багато. Тільки це не 200 гривень. З ваших податків, мешканців Дніпровщини, 7 тисяч. 7 тисяч ви вже віддали на освіту. Тобто це не 200 гривень, а 7 тисяч плюс 200 гривень. Усвідомлення цих колосальних сум піднімає планку вимоги у власника держави, у нас з вами, до найманого працівника, яким ми довіряємо ці гроші, до політиків і управлінців. Тобто ви робите це, аби ми вимагали результату. Так. Що за мої гроші, які я особисто чи ви сплатили, що я отримую від держави? Плюс, так? Це одна з головних цілей. Інша ціль – про корупцію, коли ми говоримо. Ну, вкрали чергових 2 мільйони, 3 мільйони, 40 мільйонів. Тобто це суми, які ну, не завжди людина співвідставляє зі своїм гаманцем. Ну, подивіться, різні історії. Вкрали в держави ефемерної і вкрали гроші, які я заробив і віддав на якісь послуги. Є тверда цифра, скільки в нас з вами вкрала політична корупція. В рамках розслідування та корупційного бюро експертизою встановлено збитки в державі на 196 мільярдів гривень. Для усвідомлення суми цієї, у нас з вами вкрали суму еквівалентну до того, що всі мешканці Дніпра пахали і сплачували державі податками протягом 6 років. Величезний обласний центр. Так. Потись по-іншому ставився до політичної корупції, розуміючи такі її обсяги.
Що робити з цією інформацією? Це головне питання у мене. Ми отримали інформацію, це вражаюче. Що робити людям з цією інформацією? Варто, по-перше, зайти на наш сайт cost.ua, бо це на держави, в пошуковику забити, і конкретно кожну порахувати точну суму сплачених податків, бо в нас є тут усередині приблизні. Але коли людина конкретно дізнається, тобто там можна ввести ваші доходи, ваші витрати, які підакцизні товари ви споживаєте, якщо у вас є депозит, так само ви вказуєте, бо з депозиту теж сплачується. Ну, це повністю анонім, тобто ніякі дані не зберігаються. І тоді ти дізнаєшся, скільки ти заплатив. Коли ти дізнаєшся, скільки ти заплатив і на що саме ти заплатив, то тоді другий крок – це ти починаєш вимагати. Вимагати від політики, від тим, хто керує нашими грошима, якісно надання послуг. Наприклад, ти приходиш на передвиборчі якісь баталії, тобі обіцяють підняти пенсію в два рази. Ну, ти запитуєш, а звідки ви? Бо я, наприклад, як от ви кажете, мешканець Житомирської, Дніпропетровської області заплатив 28 тисяч гривень на пенсійний фонд. Ви пропонуєте мені ще 28 тисяч заплатити, щоб я відповідно, ну, а звідки ви це візьмете? Або поясніть. Так само, коли людина розуміє про конкретні кошти, розуміє, що йому вартує, наприклад, говорить якісь, знову ж таки, політики обіцяють, ми збільшимо кількість субсидій. Немає ніяких субсидій, не надає держава субсидій, бо є така стаття в бюджеті, як соціальний захист, на якій мешканці області заплатили 5500 гривень. І це левова частина, це власна субсидія. Тобто я як платник податків, ви як платник податків, ви надаєте субсидію. І коли знову ж таки хтось буде обіцяти надання субсидій, ви запитуєте, звідки це. І в таких умовах політикам-популістам дуже важко. І ви їх ставите в дуже незручні, жорсткі рамки. І це, в принципі, є щеплення від популізму, і також все піднімає свідомість і, скажімо, примушує звертати увагу на, наприклад, ту ж саму політичну програму, що він пропонує. Якщо якісь є зустрічі відбуваються, або якась там, я не знаю, там телефонна лінія, так далі, конкретно ставити запитання. І цими конкретними запитаннями на своєму рівні ми вже підвищимо, скажімо, ту передвиборчу дискусію, бо в нас передвиборчі дискусії про якісь ефемерні речі, про там геополітику, про міжнародні відносини, про церкви, про ще щось так далі, але не про конкретно, не про наші гроші. Бо політика – це наші гроші. Тобто інших механізмів у мене, як у громадянина, окрім дискусії з політиками, немає на цю тему. У вас є купа інструментів для контролю за цими грошима. Наприклад, так. Будь-яку закупівлю державну в Україні можна легко перевірити. Ну, наприклад, вас вимагають в садочку або в школі там 1000 гривень на ремонт. Заходите на або Прозоро, або на Єдатаков.ua і дивитеся, а чи не отримувала цю 1000 школа вже з податків. Тобто, якась частина громадян, яка матиме час і натхнення, і буде, ну, якби, обурена кількістю податків, цим займеться. Але, ну, чесно, ми без ілюзій, що це прям всі громадяни. Ну, всіх своя робота, сім'ї, купа інших проблем. Ну, в мене взагалі сумніви, чи підуть громадяни на той сайт і будуть перевіряти, скільки податків вони сплатили. Побачимо. Величезна недовіра є там видавати свою інформацію. Ви сказали анонімно, але ж ми гарантуємо, це сайт, який не потребує ніякої реєстрації. Відслідкувати, хто це був, ну, технологічно неможливо. Це тільки для вас. Причому це ж податки, які ви вже сплатили. Що ми хочемо? Який відклик ми чекаємо? Якщо, наприклад, черговий, не знаю, там, голова адміністрації чи депутат говорить, я добився ремонту цієї дороги. Або дякуючи Івану Івановичу, ми перемонтували цю школу. Гнати в шию. Так. От просто гнати в шию і жодного не давати голосу. Бо політик або управлінець, який поважає, ну, свого виборця, свою громаду, як це на Заході, починає любе відкриття, там теж відкривають дороги, до речі. Я дякую платникам податків, які багато працювали, щоб ми отримали податків на оцю школу або цю лікарню. Ми просто скористалися вашими грошима. От, а скажіть, чому посадовці сьогодні так не роблять? Всі розуміють? Ну, всі, багато людей. Тому що половина українців не розуміють, що вони фінансують державу. І наша роль просто їм це розказати. Ну, і це дуже зручно для маніпуляції, розумієте? Тобто, коли йдеться про те, що є якісь державні гроші,
до яких ви не маєте відношення, так, то дуже легко маніпулювати. Тобто все, що добре зроблено, це завдяки мені. А якщо не зроблено, ну чому погані дороги, або чому там трамвай застарілі? Ну які до мене претензії? Звертайтесь, ну, приходить до мера, каже, ідіть до Кабміну, я взагалі не при ділах. Кабмін каже, почекайте, йдіть до Верховної Ради, бо там вони приймають бюджет, ми лише подаємо. Приходить ще до депутата, депутат каже, ну я ж подав законопроект про видачу субвенцій, але не проголосували, я не при ділах. Тобто всі невинні. Тобто коли все погано, мало бо грошей, всі герої, коли да, мало всі грошей герої, і розуміння так. реформ – це збільшення грошей, а не питання ефективності витрат. А коли щось зроблено, значить це я зробив і так далі. Але коли людина буде конкретно, що це не ти зробив, а зробив я на свої гроші, а ти лише розпоряджався, то тоді йому буде важко маніпулювати думкою і відповідно важко приховувати, наприклад, свою неефективність як управлінця. Так, таке питання, як дніпряни реагують на вашу акцію? Акція проходить десь у центрі, так? Я можу поділитися, значить... Які відгуки? Ну, по-різному, деякі люди не хочуть рахувати податки тікати, але от я, наприклад, розмовляю з лікарем. А чому? Чому кажуть? Ну, не знаю, Стокгольмський синдром, мені здається. Деякі бояться, деякі ніби поспішають, але деякі підходять, тобто в нас є куби, в нас є мішки з грошима, які символізують, скільки податки сплачуються, зокрема, щохвилини всіма українцями, вони фотографуються, запитують. До мене підійшла одна жіночка, вона розпитала, що ми робимо, вона літнього віку, ми проговорили про податки, вона запитує, навіщо ми це робимо, ми казали, що ми роз'яснюємо. Я кажу, давайте я вам порахую ваше податки. Каже, я пенсіонерка, я не витрачаю, не сплачу податки. Я кажу, добре, давайте, ви ж там, ви маєте пенсію, купуєте якісь товари, сплачуєте комуналку. Ну, ми почали з нею говорити, скільки там її родина витрачає грошей на там комуналку і товари. Тобто там десь вийшло приблизно там біля 5000 гривень. Ми порахували, навіть 7 брешу, ми порахували, і в неї вийшло щось біля 28 тисяч гривень на рік. Її от пенсійна родина сплачує податків. І в неї був шок. Вона каже, як це так? Я за ці гроші можу В неї був реальний шок. Вона взяла в мене листівки ще купу, вона хоче їх піти роздати там своїм сусідам, сім'ї, показати, що всі пішли порахували ці якби податки. Так що ну, той, хто врахує, він перебуває в стані шоку. Тому ми просто просимо, проведіть принаймні цікаву розмову за вечірнім столом. Вбийте ціна держави в пошуковику, зайдіть на сайт і подивіться, скільки ваша родина сплачує. Бо 66 тисяч – це одна працююча родина. Якщо це сім'я з двох, то це вже майже 130 тисяч гривень. Так. Як сім'я ми віддаємо держави. Друзі, подаруйте собі 3 хвилини для цікавої розмови ввечері. Ну, здається, що така інформація, я не взагалі у вигляді таких акцій, а інформація, яку ви даєте, вона має бути постійною. Я не знаю, звідки вона має надходити, з телевізору, там, з друкованих якихось видань, але вона має бути постійною, оскільки рівень обізнаності не дуже високий, як насправді, ми сказали. Так? Сплата податків – це основа буття громадянина. Тому що держава існує за наші гроші, ну, але ми і вимагаємо за наші гроші від держави. Таким речам в сталих демократіях вчать в школі. Це в школі вкладається «я власник держави», «я платник податків», «я управляю державою». Ну, ми це пропустили цей час, на жаль, в Україні. Ми наздоженемо, ну, але краще пізно, ніж ніколи. Думаєте, наздоженемо? Немає вибору, без цього не існує нормальна країна. Угу. Ну і коротко, яка доля далі вашого проєкту? Далі у нас планується 15 місць. Це якби перший етап регіональної поїздки, де ми проводимо ці вуличні флешмоби, спілкуємося з активістами, спілкуємося з журналістами. Далі наступний етап, це буде листопад-грудень. У нас планується національний флешмоб, коли ми зараз ведемо перемовини з різними торгівельними мережами, щоб в чеках була інформація про те, скільки платники податків сплачують грошей за рік. Також інформаційно такі от рахунки від держави поширювалися. Uh-huh. Ми так само будемо через Укрпошту розсилати от мешканцям 15 міст, в яких ми були такі от речі. І також у нас буде декілька просвітницьких відео, які ми будемо використовувати як соціальну рекламу для того, щоб розповісти, що ти платник податків і скільки саме ти сплачуєш на утримання держави. Ми сподіваємося, що це наш перший рік. Ми сподіваємося, що якщо все буде добре, то це буде в нас щорічна така акція, коли ми будемо якби таку мовний приділяти день, тиждень або місяць податки. Будемо розповідати про податки, будемо залучати підприємців, щоб вони так само через свої мережі поширювали цю інформацію. І це буде в нас така традиційна акція, традиційне свято податків. Ну, приходьте до нас, інформуйте. Дякую. А я закінчу випуск і піду рахувати податки. Дякую за участь, дякую за те, що прийшли до нашої студії.